Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Южинські новини». У студії з вами Галина Говда. І коротко про події на початок тижня. В Южному обрали міні-міст 2017. У одному з хостелів Южного правоохоронці вилучили наркотики та зброю. В одному з южинських хостелів правоохоронці вилучили наркотики та зброю. Співробітники Комінтернівської прокуратури разом з поліцією 6 жовтня здійснили санкціоновані обшуки у приміщенні. У ході слідчих дій було виявлено наркотики, а саме канабіс, приладдя та інгредієнти для їх виготовлення. Як розповіли правоохоронці, на момент слідчих дій постояльців у хостелі не було. А також в одному з нежитлових приміщень було вилучено боєприпаси. Їх наразі відправлено судово-балістичну експертизу, після якої прокуратура зможе повідомити про підозру. Правоохоронці не виключають, що у правопорушенні задіяна група осіб. Під час обшуку на місці була присутня особа, у фактичному володінні якої знаходиться приміщення. Людина супротив не виражала, людина добровільна, вона була присутня під час проведення обшуку. Ця людина користується та розпоряджається даними приміщеннями, тому ніякого супротиву та фізичної сили зі сторони правоохоронців застосовано не було. Триває досудове розслідування. Процесуальне керівництво проводиться у кримінальному провадженні за частиною 1 статті 263, частиною 1 статті 307, частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення чи присвоєння наркотичних засобів. Такі злочини караються позбавленням волі строком до 7 років. В Южному обрали міні-міст 2017. Після дворічної перерви конкурс привернув увагу 10 маленьких мешканок місця. Протягом останнього тижня вони та їх родини ретельно готувалися до виходу на сцену. 22 жовтня красуні продемонстрували свої таланти у 4 категоріях – дефіле, конкурс талантів, рукоділля та змагання груп підтримки. За положенням, вік конкурсанток від 5 до 8 років та організатори зробили виключення. Як виявилося, не даремно. Чому, знає моя колега Катерина Погребняк. Стало відомим ім'я «Міні-міс Южного 2017». Попри те, що конкурс дитячий, на сцені Палацу культури вирували дорослі пристрасті. Здійснюючи дефіле, юні красуні поводили себе не менш ефектно, ніж справжні моделі. Привітайте конкурсанток оплесками! Під час першого завдання учасниці мали презентувати себе. Для всіх однакові умови. З реквізиту лише мікрофон та власна чарівність. Нею дівчата і підкоряли журі. Серед суддів – управлінці, депутат, керівники творчих гуртків та директор Палацу культури «Дружба». Конкурс талантів цього року став танцювальним. У танок пустилося одразу 6 учасниць. Інші співали та демонстрували акторські навички. А Лідія Саглаєва у віршованій формі нагадала присутнім, як важливо бути людяними. Давайте будем беречь планету во всей вселенной, похожей нет, во всей вселенной совсем одна, что будет делать без нас она. Справжній міні-міс – бути лише красивою – недостатньо. Вона має бути рукодільницею. Дівчата створили композицію на морську тематику. Кіра Малькова зобразила підводний світ. Використала розмальовані камінці та мушлі, знайдені на міському узбережжі. Свою роботу учасниця вирішила подарувати Центру реабілітації дітей-інвалідів. Когда я была в моряжном костюме, я представила, как будто я была на корабле и плыла по морю. Там были камушки, ракушки и там были бусики. Особлива місія була під час конкурсу у глядачів. Вірні шанувальники-учасниць могли заробити їм додатковий бал. Вперше журі вирішило присудити його одразу 4 конкурсанткам. Це допомогло визначити коло лідерів. Та у підсумку без уваги квітів та плюшевого друга не залишилася жодна красуня. Віце-міні-міс Южного стала 7-річна Аріна Мусієнко. Спочатку ми готувалися цілу неділю, ходили на тренування в школі танців і стіг. І тут ходили походку і як показувати платі. І потім ми з мамою придумали
2 стиха и решили их здесь прийти и рассказать. Чуть-чуть переживала, потому что здесь было сильно много людей, и как бы выходить я могу не среагировать, какая у меня будет походка. Звання «Міні-міс Южного» отримала найменша учасниця. Валерії Швець лише 4 роки та 8 місяців. За правилами конкурсу заявки приймаються лише від 5-річок. Та мама дівчинки змогла вмовити організаторів звернути увагу і на її дитину. Решила все-таки прийти, заповнити анкету, а вдруг повезло. І от нам 16 числа позвонили, сказали, що ми пройшли. Платье у нас было готово, поделку, так как я это все умею, мы сами с Лерой это все делали. Стишки она у нас учит великолепно, да, да. Я ей один раз сказала, мы писали вместе, это мы все сами придумали. Она сегодня, например, вышла на сцену, она вообще не переживала, а у меня внутри все тряслось. Дома, когда она рассказывала мне все эти стихи, которые она рассказывала на сцене, она ни разу не переживала, а у меня внутри такое впечатление, что я выступаю. Меня зовут девочка Свет, я у папы и мамы большой. Я молодец. Маме в уборке дома помогаю. Папу люблю, ценю и уважаю. Я хожу в самый лучший садик на планете. Меня там любят все нянечки, воспитатели и дети. Я больше люблю танцевать, золотые кубки и медали получать. Но мечтаю я о разном, чтобы у папы выходной и зоопарк пошел со мной. Чтобы маме он принес много-много белых роз. Хочу вырасти я быстро, настоящим стать министром. Самой-самой умной быть и страну руководить. Артисти на сцені, говорять режисери, особливі, адже це діти. Аби увесь концерт пройшов без заминок, напередодні з конкурсантками було проведено низку репетицій. Я сьогодні дуже задоволена результатом, бо так як наші репетиції проходили, трошки я хвилювалась, бо вони щось забули, не впевнені, десь соромились. Але сьогодні вони так сконцентрувались і видали, я думаю, що максимальний результат. Вони більше, я думаю, і не змогли б. От, і ми маємо завжди цей такий карту цю в рукаві, що діти видадуть результат саме в конкурсі. Корону переможниці отримала лише одна учасниця. Та насправді в очах батьків додому відправилося одразу 10 міні-міс. Таким був понеділок 23 жовтня. Я та мої колеги бажаємо вам хорошого тижня і до зустрічі!